глядачі театри експериментуватимуть. У саді Бернарден Гарден з четверга на п'ятницю мовою пластики спілкуватимуться 5 театрів. Від 9-ї вечора і допоки буде сили, на своїй рідній сцені гратимуть театри «Ми», «Намір», «Wind of Change», «Театр тіней» та трупа Католицького університету. В антрактах показуватимуть фрагменти вистав європейських театрів. Це абсолютно вільна така театральна тусовка, в якій, ну, яка в першу чергу переслідує мету нарешті поспілкуватися, можливо, десь, наскільки це можливо, в неформальній такій обстановці. Три митці презентують свій художній процес. Віктор Жмак, Сергій Гай та Олег Капустяк виставили у галереї «Леміш» свої візії жінки. Серед завершених робіт і ескізи, адже художники, які давно товаришують, певні, що момент зародження ідеї теж може бути самодостатнім твором. Ми вирішили ризикнути, тому що, як виявилось, сам шкіц, сама ідея, сам початок роботи, він вже може бути цікавим. Завершуються віртуози. Недільний концерт обіцяє бути феєричним. У філармонії лунатиме перший фортепіанний концерт Петра Чайковського та потрійний концерт Людвіга Бетховена. На сцену вийдуть Оксана Рапіта, Олександр Козаренко, Лідія та Ольга Шутко. Диригуватиме Ігор Палатюк. Я думаю, для ювілейного закриття немає бажати чогось кращого, бо це дійсно шедеври світової класики, прекрасні виконавці, прекрасні віртуози. Саме таким має бути заключна крапка фестивалю.